Свято захисників. В Україні сьогодні День Збройних Сил. Військових вітали, вручали відзнаки та нагороди, дякували за мужність та героїзм. Як усе було, розкажуть наші кореспонденти. У Черкасах жителі вийшли на акцію, аби підтримати військових моряків, які перебувають у російському полоні. Зібралися на Соборній площі. Тут же підняли стяг Військово-морських сил України. Жителі області сприйняли захоплення екіпажів трьох катерів як особисту трагедію. Адже двоє моряків родом з Черкащини. Це Олег Мельничук, командир рейдового буксиру Яни Капу, родом зі Сміли. Ще один – мешканець Христинівки Владислав Костишин, старшина катера «Нікополь». Своєю акцією учасники вирішили показати, що переймаються не лише їхньою долею, а й усіх українців, які перебувають у полоні в Росії. А таких понад сотня, кажуть учасники. Є люди, які ще навіть 14-го року там знаходяться. Є навіть такі хлопці, які попали в полон і зараз про них нічого не відомо. Тобто як безвісті пропали. Хоча вони знаходяться в російському полоні, Росія про них ніякої інформації не надає. Потрібно домагатися, боротися за те, щоб цих хлопців витягнути. А у Львові сьогодні виступав військовий оркестр. На площі перед гарнізонним храмом святих апостолів Петра і Павла 37 учасників виконують 12 композицій. Тематика – військово-патріотичні твори, українські народні та сучасні мотиви. У такий спосіб військові вирішили відзначити День Збройних Сил України. В першу чергу відзначення в такий нелегкий час, в час війни, в час воєнного стану вже на сьогоднішній день. Про те, що Збройні Сили є, є український народ, які єдині, які нероздільні разом. Перехожі емоції не стримують. У кого сльози на очах, хтось на згадку фотографується на фоні оркестру, хтось знімає на відео виступ військових. Це наші захисники, вони в першу чергу в нашому серці, бо стоять на рубежі нашому, захищають нашу землю і нас, щоб в нас от таке свято сьогодні було гарне. Вітали військових і в інших містах, зокрема у Тернополі. Найкращі захисники отримали відзнаки. Станіслав Кухарчук, Христина Гашенко. Подробиці телеканал «Інтер».